Контррозвідка Служби безпеки викрила чиновника на Черкащині, який закликав допомагати окупаційним угрупованням РФ у захопленні регіону. Також він виправдовував ракетні удари по українських містах та вбивства цивільних громадян. При цьому зловмисник заперечував причетність загарбників до їхніх військових злочинів у Бучі. За даними слідства, поплічником ворога виявився співробітник одного з місцевих органів влади, який має відношення до обліку осіб призовного віку. Після початку повномасштабного вторгнення він розгорнув агітацію на підтримку окупантів. Свої деструктивні тези наполегливо поширював серед власного оточення та колег по роботі. Він відкрито підтримував політику агресора та планував сприяти ворогу у війні проти нашої держави в разі захоплення регіону. Під час обшуку за сприяння керівництва установи, де працював фігурант, правоохоронці виявили у зловмисника мобільний телефон і комп'ютерну техніку із доказами протиправної діяльності. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили йому про підозру за частиною 1 та частиною 3 статті 436 прим. 2. А це – виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, а також глорифікація її учасників. Судом зловмиснику обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Наразі триває досудове розслідування для встановлення всіх обставин злочинної діяльності проти державної безпеки України. Все нормально у тебе там? Да, народ говорит, за схем, даже кому-то что-то говорит. Буча, сволочи, всех расстрелять, всех повесить за яйца. Когда Путин сдохнет, блядь, когда это самое, когда он, ой, блядь, это пиздец. Пытаться что-то кому-то объяснить. Не надо, мы же договорились, что ты молчишь. Но люди тоже такие тупые. А я, понимаешь, не видел там, как лежит боец, а этот со словами «Слава Украине» лицо ему порезал и глаза его ножом выколол, блядь. Это просто жесть, блядь. А на втором видео тоже лежат, блядь, о, этот еще шевелится, слава Украине, и в упор его расстрелял, блядь, пиздец. Ну, то это что, наши делают? Ну, да, да, украинские, они все там, слава Украине, этот ну, так, а, ну, люди же видят это. Но они же не смотрят это, они смотрят только свои сайты, они же это не смотрят. Я же не буду показывать, чтобы не сказать, что я сепаратистские эти смотрю. Да не надо, не надо, не надо. Слышишь, мы садимся, как это, первый тост. За победу. И я всегда вставляю. За нашу победу. И тут... Правильно. И тут отдельных бандеровцев так коробит, так тихо, коробит. Тихо, так... тихо, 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 тихо. У нас нет фашистов. У нас нет ни одного бандеровца, ни одного фашиста. Чтобы не быть, тихо, чтобы всех россиян не разорвало. Чтобы их там... И пару приехали, смогут на меня, на ну, реакцию. Понимаете? Ну, они знают, что дочка в России не будет. Ну, они не разорвали. Еще во Львове похоронили. Очередного бандеровца перехоронили. Почетный караул в фашистской форме. Стреляют. И эти все это рассказывают. Не рассчитывайте, сиди дома. Может, да, до конца года затянуть. Не посмотрим. Наши придут. Не надо будет увольняться. Либо эти бандеровцы, то тем более не надо будет увольняться, потому что... Ну, наши если придут, то такое. Ну, все равно начнут. Давай сотрудничать, иди работать. Ты знаешь, ну, как они? Лояльно. Ясно, девушка.